Сьогодні в нас другий раз. Да? Ви звернулися з чим саме і яка зараз, який результат зараз? Звернулася з тим, що часто болить спина Так. у поперековому відділі. Важко буває розігнутися і ходити, а найбільше турбувало праве плече, пекло під правим плечем. Зараз фактично не відчуваю, що мене болить спина, а з правим плечем значно менше. Воно може турбувати приблизно хвилини 2, але це за умови, якщо я дуже рівно сижу або сідаю в позу лотоса, коли медитую. Більше не турбувало. Окей. І як давно у вас це проявлялося? Відомо, коли я пам'ятаю, в 10-11 класі точно. Це скільки років назад приблизно? 9-8. 8-9 років, окей. Так, а зараз фактично... А знизу дискомфорт? Немає дискомфорту, є лише тоді, коли піднімаю дитину за робочих обставин, а так то більше не турбує. Окей. В основному стараюсь не піднімати. Також можемо зауважити, ми не будемо висвітляти певні подробиці, але про деякі психоемоційні аспекти. Що ви розглядали взаємозалежність, її знаходили і щось змінювалося. Хорошо. Так. Окей, ми знаємо, що це все одне і те ж саме, дуже пов'язане. І я дуже радий, коли люди знаходять ці взаємозв'язки, тому що по факту там дуже багато причин, які впливають на те, як ми розвиваємося, як розвивається ваш скелет, хребет, ваша енергія, яка вона, якої якості, що при цьому відбувається. Я би сказала, що причину я знайшла, але її ще треба попрацювати. В основному всі причини в дитинстві, наша психіка звідти починає вже розвиватися і адаптуватися, робить якісь висновки, якісь такі стійкі переконання, які потім проти нас працюють. Деякі за нас, деякі проти нас. І вони створюють таку залежність. Взагалі, наша задача вийти з цих обмежень, з переконань, а жити просто відкрито постійно. Це дуже складно. Але можливо. Ми сьогодні з вами допрацьовуємо, так? Я ще раз покажу скрінкаст. Ми знімемо, тому що є люди, які дивляться, спостерігають, що там як відбувається. І голову трошечки нижче, будь ласка. Я вас відпущу, дам рекомендації, все як завжди. Добре? Так. На мене, будь ласка. L5. Перший. Отлично. Другий. Тут трошки є дискомфорт. Чи більше вище? Вище, більше. Да. Отут трішечки, тут Права немає. сторона. Ліва сторона. Трішки. Воно звідки, так? Тут трошки менше. Тут рухається, тут гостріше. Да? Окей, перевіряємо, як працює таз. Коліна ступні разом поставте, сядьте трошечки далі від мене, будь ласка. По черзі відводите коліно в сторону, ступні на місці залишаєте. Спочатку праве коліно і назад. Ліве. Праве. Ліве. Ще трошки є взаємозалежність і того, і того. Окей. Добре, голову чуть-чуть нахилити. Перевіряємо статично. Статично ми проходимо сюди. Більше чути тут чи вище? Більше нижче. Нижче. Отут, так. Да. Окей. Що? І ближче до мене і назад на спинку спертеся, будь ласка. Там трішки. Отут більше. Ми зараз будемо вирішувати, що робити. Чи
чи вверх, чи низ шиї. Голову назад, повернути вправо, вліво, вправо, вниз, вправо. Це в нас вправо, це в нас вліво, да? Вліво не довертається, права сторона. У вас праве плече турбувало? Так, право. Окей. Дивимось. Дивимось. Це ваш фундамент, пам'ятаєте, да? Так. Тобто це два крила таза і крижовий відділ. І ми бачимо, що ліва сторона на майже 6 мм вища, ніж права. Нижча, навпаки. Ця нижча, ця вища. Тобто таз опущений один вверх, один донизу. Получається, зліва вниз, справа вверх. І на 2,4 ліва сторона трошечки назовні, права трошечки всередині. І тут має бути менше 7 мм. Це чудово, що так є. Але разом з тим ми бачимо, що 63-66 – це значить, що права сторона трошечки більше до нас подана. Трошечки більше. І це стара травма в крижовому відділі. Тобто от в цьому районі, де ми її знайшли. От він нахилений третій сегмент. Якщо ми дивимося на бокові проекції, то ми бачимо, що тут у вас замість пологої арки ми бачимо, що є такі горбики. От. І ці горбики, вони якраз свідчать про те, що ви падали, і це були травми. Це травми з дитинства. Ми виходимо з того, який зараз L5S1. То він трошечки дегідрований. Це значить, що вже давно ця відбулася історія з вами, і наразі ваше тіло старалося до минулого разу втримати цей баланс. Внаслідок того трошки були відсутні криві і сильно вирівняний грудний кіфоз. Він має бути більше, скажімо, більше вигнутий, так само має бути і в попереку. І ми дивилися з вами, у нас це 6-й, це 7-й теж був під питанням. Сьогодні ми будемо допрацьовувати крижовий. Це та травма, з якою ви по факту прийшли, і причина того, що тут відбувається. От. І будемо працювати тоді з всім решта. Що знайдемо? Ми знайшли ще сьогодні трошки шию і трошечки 9-й. Ось тут. От. То по факту причина самого низу. Будемо з нею працювати. Yes? Окей, хорошо. Коліно чуть-чуть вперед, чуть-чуть. І ліве теж, і праве. Донизу. Живіт максимально вниз опускаємо. Да. Ще чуть. Єсть. Зробили. І 9-й. Хорошо. Робимо вдох, видох повний. Єсть. Зробили. Да. Трошки походіть, будь ласка. Ми зараз перевіримо, що треба допрацювати, допрацюємо і тоді будемо вже вирішувати, що далі. Окей? Так. Зараз що ви відчуваєте, коли йдете? Так, відчуваю копчик. Так. Він наче більше пішов вліво, або я його просто почала відчувати зліва. Все решта? Нічого більше не відчуваю. Окей. Значить, допрацьовуємо крижі. Лягаєте на правий бік лицем до мене, будь ласка. Плече розслабите. Ми можемо зробити так. Плече повністю розслабити. Чудно. Дуже чудово. Не дуже боляче? Ні, було дуже приємно. Було дуже приємно? Окей. Я тепер відчуваю. Отут прям чітко відчуваю вище копчика. Зате біль внизу пройшла, я відчуваю вище. Окей. Трошки розходитись. Що зараз збільшується, зменшується, залишається незмінним? Розумію, що йду не ребром ногою, а більш всередину. Тобто я відчуваю, як стою повністю подушечками пальців і цілою стопою. Не збоку, а рівномірно. Окей. Тут що зараз чути? Поперек?
Поперек не відчуваю. Угу. Копчик взагалі не чути тепер. Мгм. Відчуваю, що тут інші відчуття взаді. Угу. В Окей. районі ближче до грудного відділу. Через рік якраз буде завершення відновлення цих кривих, і по факту 27 років будемо бачити, що буде відбуватись на рівні психіки. О, мені дуже цікаво. Мені теж. Ну, бо після останнього разу, як я була, мене психологічно мені було дуже важко. Бо я розуміла, що я знаю, що мені є з чим працювати, Угу. але я ніколи не розуміла, з чим саме. Угу. Тут І виходить. просто в один момент я почала про це говорити. Угу. І просто дійшла до такого, що, напевно, і сама боялась собі визнати. Угу. Це дуже чудово. Ближче до мене назад на спинку спертися. Деколи, треба вчитися приймати. Дуже легко. Окей. Трошки посидіти, потім встанете, пройдетеся. Для того, щоб сунути хребець в шиї, достатньо сили еквівалентної 500 грам на квадратний сантиметр. Шийний хребець. Всього-навсього 500 грам. Грудний більше, майже там в 5 разів більше, і поперек це аж 5 кілограм поперековий. Тобто, по факту, це не така велика зусилля. От. Що зараз відчувається? Відчуваю, наче змінився чіткість бачення. Зору? Так. Кольори стали більш чи то жовтішими, чи то реальнішими. Дуже складно сказати, але речі стали трохи іншими. Окей. Окей, сядьте, будь ласка, рівно. Угу. Чуть-чуть далі від мене, коліна ступні разом. По черзі відводите коліна в сторону, праве-ліве. Оп, на місці залишається ліве. Праве ще чуть-чуть. Праве. Чудово. Ліве. Вже менше підіграє. Угу. Окей, перевіряємо. На мене. На мене не боятися, не боятися. Він ще трошечки буде відчуватися. Зараз що чути? Не сказати. Зовсім. Чуть-чуть. Ледь-ледь, так? Так. Чудово. От ми з ним працювали. От він. Нормально? Так. Окей. Ще раз підніміться, пройдіться кілька разів вперед-назад, будь ласка. І далі зробимо ступні. Що зараз чути, коли ви йдете? Не відчуваю нічого, що могло би спричинити якийсь дискомфорт. Угу. Мене наче просто зібрало так по цьому, я відчуваю кожен хребет. Все окей, так? Хорошо. Ляжте, будь ласка, на спину. Допрацьовуємо зі ступнями. Угу. Так. Носочки на себе. На себе потягнути носочки. Угу. Достатньо. Чисто. Нормально. Добре. Угу. Ноги разом. Носочки на себе. Угу. Окей. Що? Підніміться ще раз, пройдіться, будь ласка. Комфортно. Так. Ну, в мене наче розвертаються ступні і вони стають повністю. Угу. Я стаю всією стопою. Не в бік, як я раніше ставала, а потім переносила центр тяжесті наперед, Угу. а одразу стою на п'ятку і переношу вагу далі вперед. Окей, лицем до мене. Сильно стиснути праву руку мою. Розслабити. Добре. З котами граєтесь, не? Сильно стиснути ліву. Розслабити. 5 разів швидко обома руками. Сильно стиснути праву. Іра, взагалі.
Ще раз пройтись. Хорошо. Все добре? Так. Мені Окей. більше подобається, коли витягують вушка. Да? Так. Хорошо. Прям за відчуттями дуже так. Вони Мгм. наче вертають назад остаточно. Угу.